Lord. He's Father of me. Rafik is my savior. The day Jesus was born. Церкві радість. Ми святкуємо Різдво з дітьми і раді приймати більше ніж 400 дітей. Дуже вдячні тим людям, які підтримали нас, і ми мали змогу подарувати дітям іграшки, солодощі, фрукти також. Різдво – це не червоні ногті, Різдво – це не просто гарно вдягнутися і показати драму. Різдво – це Ісус. І ми діткам розказували, що найкращий, найбільший подарунок для них – це Ісус. Радіємо з того, що прийшов у світ наш Спаситель, і радіємо з того, що можемо подарувати радість цим дітям.